християнство для православної батьки. Страшні ті роки, бо дійсно тих 5 колосків відчули на собі мої батьки. Верніше діди. І оте, що передала мама, коли розказувала, що маленька дитина, яка прийшла на грядку, вирвала цибулину і не виходячи з неї їла там, а її за це побували і вели до сірина, які кожні були колись. І то були великі страхіття. Дідусь помер спухши 33-му. Селідун помер. Мама правда. Якому було всього на все 12 років. Коли помер дідусь, малесенька дитина, яка була тільки лежала у нього біля боку. Мама була в той час за 5 колосків. Бабушка була за мене в той час за 5 колосків. До сірини. І прийшовши сусіди, побували спочатку місця, а потім побували цю дитину. Рідна дитина плакала і просила бика, що означало бурика. Я хочу, щоб ми, наші діти, не всі, хто є на світі, не знав, хто розпрашно буде, щоб воно обминало нас, кожну людину, щоб ми дійшли і тішились нашим здобутком, тішились тому, і робили вислови, і тішились тому, щоб в нас все було, щоб ми процвітали, держава була багато. І щоб ті, те все, що пережили наші діди, наші батьки, ніколи не повторилися в нашу державу. Ну а всьому колективу нашого заповідника хочу тільки низько вклонити всім за роботу. Дай вам Боже сил, наслади, і щоб ви те все хранили і передавали нашим дітям. Повірте мені, я музею буду вони перший раз. Знаючи, було коли не створилося. Вже не один раз була. І четверте покоління дітей представило сьогодні нову експозицію. І коли ті малесенькі дітки танцювали, повірте, воно у минулий рік було зовсім по-іншому. А сьогодні я сама заплакала. То дай Боже, щоб цього наші діти не знали.